Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Найгуманніший суд. У Черкасах намагаються відбілити молодика, засудженого за вбивство. Хто потурбувався? Іллічу поміч у Жовтих Водах продають бронзового Леніна, щоб закрити дірку у бюджеті. Скільки просять за вождя? Відпочинок на сміттєвих берегах. Хто перетворює карпатські річки на потоки мотлоху і що із цим робити? Жорстокість без пояснень. Німеччина посилює охорону вокзалів після того, як під потяг штовхнули матір із дитиною. Чи стане безпечніше? Без параду та військової техніки День Незалежності цього року Україна відзначить у новому форматі. На честь свята у Києві відбудеться Хода Гідності за участі Збройних сил та ветеранів АТО. Про це під час брифінгу розповів голова Офісу президента Андрій Богдан. Він також закликав столичного мера Віталія Кличка скласти повноваження голови КМДА перед новообраним президентом. Під час спілкування з журналістами торкнулися і теми нового складу Верховної Ради. На думку Богдана, депутати навряд чи зберуться у сесійній залі до 1 вересня. До 1 вересня я, наскільки я юрист і розумію сроки початку роботи Верховної Ради, мабуть, вона не встигне розпочати роботу до 1 вересня. Це залежить не від нас, це залежить від великої кількості судових процесів, які не дають Центральній виборчій комісії сформувати в кінцевому варіанті той склад Верховної Ради, який нас очікує. Щодо законодавчих ініціатив, ми активно їх розробляємо і всі обіцянки будуть виконані. Байки зі склепу. Так мер Києва відреагував на заяви керівника Офісу президента щодо власної відставки із посади голови КМДА. Віталій Кличко написав про це у Фейсбуці. Слова Андрія Богдана столичний очільник називає добіркою пліток і маніпуляцією. На думку Кличка, наміри розділити посади мера та голови КМДА – це спроба наступу на місцеве самоврядування. Мери міст, які програли на виборах до Верховної Ради, мають піти у відставку. Про це заявили у партії «Опозиційна платформа за життя». У політсилі вважають, що очільники міст під час виборів задіяли адмінресурс і зловживали владою. До того ж, не гребували чорним піаром та брудними технологіями під час передвиборчої кампанії. Партія також закликала очільників міст не намагатися виправити результати виборів на свою користь шляхом фальсифікацій. Вибиті двері, метання яєць та потрощена техніка – це наслідки прес-конференції щодо фальсифікацій в одному із округів на Донеччині. Що спровокувало конфлікт, бачила Юлія Жешко. Про виборчі фальсифікації на одній із дільниць Донецької області говорили сьогодні в інформагентстві «Укрінформ». На порядку денному ситуація у найпроблемнішому 50-му окрузі. Уже другий тиждень представники 5 різних партій вимагають перерахунку голосів. Кажуть, є докази підроблення результатів. На виході ми маємо 5 кандидатів в народні депутати і мають бюлетені з мокрими печатями, в яких цифри різняться з цифрами членов ОВК. У нас, например, двоечки, а у них троечки. Я образно говорю, да, не цепляйтесь к словам. То есть цифры разные. Мы подходим к ним и говорим, ребята, мы от разных партий, у нас разные взгляды на жизнь. Мы там, ну мы разные люди, но цифры никуда не спрячешь. Вот мы просим, пересчитайте голоса, нам не нужны перевыборы, нам не нужно пересчитать на всех дільницях голоса. У нас есть спорные там 4, да, 4 участка. Кандидати запевнили, кожен голос може кардинально змінити ситуацію, адже різниця в результатах не більше, ніж 200 голосів. Та звичайна конференція перетворилась на виставу. До офісу інформагентства вдерлись невідомі. Ми повинні це зберегти. В учасників брифінгу полетіли яйця. Та й на цьому не зупинились. Почали обливатись водою. Після цього радикали швидко знайшли спільну мову з представником кандидата від партії ЄС, який був модератором конференції. Вони люб'язно обмінялись гаслами. Україна! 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 Але і після цього радикали не вгамувались. До самовисуванця Аксьонова виникла купа запитань. Вони стосувалися і громадянства РФ, і референдуму, який той нібито проводив.
Навіщо ви проводили референдум? А ви знаєте, скільки там жителей? Ребята, ну є якісь доказательства? Ну їх же нет. От ви слышите, референдум, референдум, паспорт, паспорт. Ну ні, ні паспорта, ні референдуму, ну не було їх. Потім прибула поліція. Коментарів традиційно надавали, а от перед молодиками виявились безпорадними. Хвилинку, шановний. Я маю право вийти відсюди. Задержуєш? Ти мене задержуєш? Закрой рот, ти мене задержуєш чи ні? Зрештою, під час сутички ніхто не був травмований. Але в агентстві «Укрінформ» вимагають пояснень і компенсації за зіпсоване майно, вибиті двері та потрощену техніку. А от чи будуть розслідувати цей інцидент – питання відкрите. Юлія Жашко та Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер». Точаться суперечки і у 105-му окрузі. Це прифронтове місто Щастя на Луганщині. Сьогодні там теж було неспокійно. Усі подробиці матеріалі. Ми за чесні вибори! Ми за наші голоса! Ми за чесні вибори! Хуже виборів ще не було, як ці. Хуже, ніж ці вибори. Чувствуєш себе морально ущемленим. Під стінами окружного адміністративного суду десятки прихильників Сергія Медведчука. Член окружкома міста Щастя Віталій Плескач обурений. Каже, під час голосування були десятки порушень, а суд проігнорував і акти, і скарги членів окружкому. Було оброблено 4 з 6 дільниць, а на сайті ЦВК вже дані результатів у 100%. Все дуже просто. Значить, засідання ОВК і обробка первинних протоколів проходить, а на сайті вже є результат. Відповідно, голова своїм одноосібним рішенням передав інформацію, яка не відповідала дійсності. Я сюди запрошений як свідок, як член ОВК. Ну, на мою думку, однозначно результати виборів по 105-му округу не відповідають дійсності. Відповідно, вони мають бути скасовані. Адвокат Сергія Медведчука скаржиться, навіть на подання клопотань не дають достатньо часу. Одразу виносять рішення проти кандидата. Хоча зафіксованих порушень десятки, якщо не сотні. В ході голосування, наприклад, один виборець міг проголосувати декілька разів. Також військовослужбовці голосували не за місцем перебування, хоча по закону, саме стаття 85 Закону України про вибори народних депутатів, забороняла їм голосувати саме по даному багатомандатному округу. Їм видавали по 2 бюлетені, хоча це законом було заборонено. Також були ще такі порушення, що, наприклад, видавалися більше бюлетенів, ніж самих виборців було на дільницях. Тобто голосувала одна особа по декілька разів. Ми вимагаємо справедливості, законно-обґрунтованого рішення і, звичайно, проведення повторних перевиборів. Юридична тяганина триває вже півтора тижня. Спостерігачі кажуть, порушення на виборах просто кричущі. Один факт. Із 4500 чоловік, які прийняли участь в голосуванні, 4500, це так значиться по протоколу. А коли підбили, хто голосував, то їх на 918 чоловік менше. Йде річ о 20% або бюлетні, які не голосували. Говорить о том, что люди их взяли и порвали, не приходится. Просто эти бюллетени были где-то изъяты, что здесь имело место фальсификация и извращение волевыявления граждан. Поки що суд пішов у дорадчу кімнату для винесення рішення щодо результатів виборів. Місцеві жителі тим часом залишаються під будівлею окружного суду в Сєвєродонецьку. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер» з Луганської області. Петра Порошенка повторно викликають на допит у Державне бюро розслідувань. Про це повідомляють українські новини із посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. П'ятий президент знову повинен з'явитися на допит 12 серпня о 9:30. Порошенко стверджує, що досі жодної повістки від ДБР він не отримував. Милість правосуддя у Черкасах намагаються зняти судимість за вбивство із сина місцевого бізнесмена. 3 роки тому він забив до смерті людину біля нічного клубу і був визнаний винним. Чому так і не опинився у в'язниці, розкаже Станіслав Кухарчук. 2016 рік. Ніч на Покрову. Ілля Новіков з тусанами виводить з нічного клубу 29-річного Сергія Бондаренка. Це останні хвилини життя хлопця. Через кілька хвилин Новіков завдає йому кілька потужних ударів. І Сергій помирає, не виходячи з коми. Суд першої інстанції дає убивці 8 років позбавлення волі. Але через рік апеляція перекваліфіковує статтю і змінює строк на 5 років із випробувальним терміном. Не відсидівши й дня, через рік Новіков знову в суді. Прошу ставити.
Це засідання ініціював центр пробації. Наглядачі просять про зняття з Новікова судимості. Мовляв, за весь випробувальний термін їхній підзвітний був законослухняним. Та й сам засуджений запевняє, спокутує провину перед батьками вбитого Сергія. Каже, обіцяв їм під час апеляції, що замінить сина. З огородом допомагаю, з сіном у них там, корову, ну, у них хазяйство своє, вони займаються, я допомагаю. Батьків Сергія на це судове засідання не запросили, хоча вони постраждала сторона. Телефоном мама вбитого хлопця пояснює, вона проти скасування Новікова судимості. Його ж самого після апеляції вона бачила лише кілька разів. Йому можна, бо він під судом, йому можна показати. Ну зачем таке казати, що він у нас кожен тиждень? Немає його у нас кожен тиждень. А як він не сидів, про яке відхилення може тільки мова? Ну будь хоча б те, що тобі дали вже. І скажи спасіба. Рідні Сергія не оскаржували рішення апеляційного суду. Це зробила прокуратура. Ще у квітні Верховний суд України скасував рішення апеляції і направив на повторний розгляд. 20 хвилин головуючий намагається пояснити представнику центру пробації, що їхнє клопотання про скасування судимості вже 2 місяці як безпідставне, але марно. Як вам ще сказати, сьогодні вам стало відомо, це рішення скасовано, це підтверджено документами, які мається в справі. Чи ви підтримуєте рішення, якого не існує? Ми надіслали клопотання для вирішення, для того, щоб суд прийняв рішення. На перерві наглядачка запевняє про скасування рішення апеляційного суду. Вона дізналась тільки сьогодні. Клопотання ж подавали, аби не порушити права підсудного. За вже неіснуючим рішенням апеляції 17 липня він успішно пройшов випробувальний термін. А от про те, що рішення 2 місяці як скасоване, їх офіційно суд не повідомив. Коли отримуємо на виконання рішення суду, ми отримуємо супровідною з висходящим номером, скріпленою печаткою, прошите. Тільки в такому випадку ми виконуємо це рішення, розумієте? Після короткої перерви суд таки відхилив клопотання центру пробації як безпідставне. Хоча судимість і не зняли, Ілля Новіков безперешкодно поїхав додому чекати на повторний розгляд апеляції. На яку дату призначать засідання, судді поки не вирішили. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Повного виправдання вимагає вбивця дніпровських поліцейських. Із відповідною заявою Олександр Пугачов звернувся до апеляційного суду. Я нагадаю, за вбивство поліцейських Ольги Макаренко та Артема Кутушева торнадівця Пугачова засудили до довічного ув'язнення. Трагедія сталася восени 16-го року. Правоохоронці зупинили Пугачова за порушення правил дорожнього руху. Той відкрив вогонь. Артем Кутушев загинув на місці. Ольга Макаренко померла у лікарні. Суд тривав 2,5 роки. Як я, так і мій підзахисний просимо суд виправдати в зв'язку з порушенням права на захист, порушенням конвенції, конституції та інших міжнародних договорів. Обвинувачений у повному обсязі був ознайомлений з матеріалами кримінального провадження, як з матеріалами досудового розслідування, так і з матеріалами вже судового провадження, в тому числі з аудіозаписами судових засідань. Повністю. Фактично я це розцінюю саме тому, як затягування. Звісно, він зараз бореться за свою життя. Апеляція. Ми впевнені, може спокійно, що вони Вищий арбітражний суд буде подавати, а потім, може бути, і європейський подасть. Йому, звісно, краще сидіти в СІЗО, ніж йти працювати і якусь копійку, пусть це стоїть 200 гривень, але щоб внуки якісь к своєму совершеннолетню якусь на карточку мали матеріальну компенсацію за смерть. Розширити нормандський формат для вирішення конфлікту на сході України пропонує Польща. Сусідня держава готується із серпня головувати у Радбезі ООН. Чим це вигідно для України, розповість Ірина Іванова. Польща посідає місце непостійного члена Ради безпеки ООН упродовж останніх 2 років. Це 6-та каденція Варшави у цьому статусі за всю історію існування організації. В серпні республіка головуватиме в Радбезі. З цієї нагоди голова МЗС Яцек Шапутович зібрав у Варшаві дипломатичний корпус і окреслив головні питання, над вирішенням яких працюватиме Радбез під керівництвом Польщі. Одне з ключових – безпека у Східній Європі та в Україні, зокрема. Яцек Шапутович нагадав, що Польща в Радбезі ООН уже висувала конкретні пропозиції щодо вирішення українського питання. Зокрема, пропонували призначити спеціального представника Генсека ООН з питань України. І хоч тоді такого рішення не ухвалили, обговорення пропозиції триває.
Упродовж непостійного членства Польщі в Радбезі ООН відбулося 8 дискусій, присвячених українському питанню. Усе, щоб втримати на міжнародному рівні увагу до конфлікту в Україні. Його мусять врегулювати, наголошує голова польської дипломатії, і пропонує для цього вдосконалити нормандський формат. На наш погляд, нормандський формат не дав задовільних результатів. Росія не виконує Мінських угод. Можливо, варто розглянути пропозицію президента України і розширити нормандський формат. Наприклад, за рахунок США і Великої Британії. Це може бути вдалим рішенням, адже нині ми бачимо блокаду і відсутність перспективи. Раніше президент України Володимир Зеленський пропонував перезапустити нормандський формат і влаштувати зустріч четвірки в Мінську за участі лідерів США та Великої Британії. Проте явних зрушень у цьому питанні поки що немає. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов, подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Масштабна кібератака у США. Хакери вкрали дані 100 мільйонів клієнтів великого американського банку. Чим загрожує цей витік інформації і хто вже заарештований у цій справі? Серед тих, чиї дані вкрали, і наш кореспондент у США Дмитро Анопченко. Банкомати і відділення Capital One розташовані і тут, у Вашингтоні, і у його передмістях. Буквально на кожному кроці зручно і гроші зняти, і випуску оформити. Тому кредитна картка цього банку є і в мене. І від сьогодні її номер, на жаль, вже відомий хакерам. І якби тільки номер. Банк сповістив своїх клієнтів. Бази даних зламали, вкравши дані 100 мільйонів людей. В руки хакерів потрапили заявки на отримання кредитних карт за останні роки, а в них вся персональна інформація. І ім'я з адресою, і телефон, і номери рахунків, і пластикових карток. І що найнеприємніше, у частини клієнтів викрадені і номера соціального страхування. Це аналог нашого ідентифікаційного коду. Моя картка від Capital One від сьогодні вже не працює, я дарма прийшов у відділення. Банк обіцяє нові картки розіслати клієнтам поштою, буде це безкоштовно, але проблеми не вирішує. Адже у Сполучених Штатах дуже легко отримати позику на чиєсь ім'я, якщо знаєш, власне, це ім'я, дату народження і так званий SSN, номер соціального страхування. Всі ті дані хакери вже мають, тому можуть отримати ці кредити і взяти гроші собі. Зазвичай вкрадені дані хакери перепродають через дарквеб або навіть вивішують на форумах у відкритому доступі. Але тут оперативно спрацювала ФБР. Відстежила листування в месенджерах і заарештувала 33-річну жінку, що представлялася в мережі прізвиськом Ератік – дивачка. Колишній системний інженер Амазону Пейдж Томпсон жила в Сіетлі і, звільнившись з роботи, промишляла хакінгом. Зламавши базу даних Capital One, мала необережність поділитися цією новиною з друзями. Так що продати свій улов Пейдж швидше за все не встигла, хоч і писала, що зашифрувала всі вкрадені дані. Їй тепер загрожує 5 років в'язниці і чверть мільйона доларів штрафу, але дуже часто хакери йдуть на угоду зі слідством. І щоб уникнути покарання, починають працювати на уряд. А ось 100 мільйонів клієнтів банку, дізнавшись про те, що відбувається з новин, навряд чи спокійно спали вночі. І проблема навіть не в цьому конкретному випадку. А в тому, що збираючи про кожного з нас величезний обсяг інформації, фінансові корпорації, як виявилося, не здатні цю інформацію захищати, зберігати, і хакер одинак може у будь-яку хвилину отримати до них доступ. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Продати Леніна на Дніпропетровщині, аби розрахуватися із боргами комунального підприємства, виставили на продаж постамент вождя пролетаріату. Скільки за нього просять, знає Олена Мендалюк. Місто Жовті Води, 2014 рік. На головну площу біля пам'ятника Леніну пригнали комунальну техніку, вантажівку, кран та тягач. На шию бронзового постаменту вождя пролетаріату одягли зашморг. За кілька хвилин під вигуки місцевих пам'ятник повалили. Міська влада вирішила його декомунізувати, а точніше знести. Пам'ятник коштує кілька мільйонів, щоб його заказати. А тепер давайте подумаємо, хто в нинішніх условиях буде заказувати на пам'ятник і буде його фінансувати. Тому ситуація наступна. Його треба зняти і зберегти. Леніна передали на зберігання до комунального підприємства Жовтоводської міськради. 5 років пам'ятник припадав пилюкою на складі. Зараз комунальне підприємство на межі банкрутства. Має борги – 16 мільйонів гривень. Зберігати постамент далі не може. У нас арестували счета. Арестовали счета, это за собой потянуло арест майна. Майно на данный момент у нас арестовано все. Мы не имеем права его работать. Мы можем, но продавать и как-то распоряжаться там другими мы не имеем права.
То же самое у нас, получается, все, что у нас находится, тоже под арестом. Державна виконавча служба арештувала та провела опис всього майна підприємства, зокрема Єленіна. Бронзовий постамент важить 6 тонн. Стартова ціна – майже 500 тисяч гривень. Кошти, виручені за пам'ятник, підуть на зарплату працівникам. Її тут вже чекають. У мене на виконанні перебуває виконавче провадження вже другий рік. Складається ця заборгованість із заборгованості із заробітної плати, заборгованості до бюджету та на користь юридичних осіб. 514-500 – це вартість пам'ятника Леніну. В нас відкриті торги, можливо, хтось зареєструється і запропонує таку суму, від якої ми погасимо абсолютно всі борги. Ціну на аукціоні, звичайно, зможуть виторгувати й вищу. Придбати Леніна вже зажадали 12 учасників. Вони мають сплатити обов'язковий внесок – 25 тисяч гривень. Торги відбудуться через тиждень. Досвід комунального підприємства не унікальний. Вперше пам'ятник вождю був проданий рік тому у Чернігівській області в місті Семенівка. Бронзовий постамент вагою у 2,5 тонни продали за 220 тисяч гривень. Початкова ціна була 45 тисяч. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. І триває епопея з однією з найбільших енергогенеруючих компаній – Центренерго. Сьогодні комітет кредиторів провів чергове засідання, і згідно з його рішенням, арбітражний керуючий тепер зобов'язаний погоджувати усі угоди із кредиторами. Адже за фактами вже наявних кримінальних проваджень, сума розкрадань сягнула майже 700 мільйонів доларів. Свої розслідування за цими фактами розпочали і УСАП, яка перевіряє причетність колишнього керівництва держави до розкрадань у компанії. На прошлом заседании комитета кредиторов, которое состоялось 30 мая 2019 года, было принято очень важное решение о переходе предприятия ПАО «Центренерго» в процедуру санации. И поэтому мы предложили арбитражному керуючому, который является сейчас на предприятии Луговской, Евгений, принять предложение, и мы предложили ему стать керуючим санации. И на этом заседании, на сегодняшнем, мы заслушали его ответ. Ответ был положительным, он согласился на эту роль. У Запоріжжі невідомий підпалив чужий автомобіль і ледь не згорів сам. Інцидент стався минулої ночі у центрі міста. На кадрах із камери спостереження видно, як чоловік підходить до припаркованої машини, присідає, щось підпалює і кидає під авто. І у цю ж мить спалахує сам. Авто вигоріло майже вщент. Яких опіків зазнав зловмисник, наразі невідомо. Поліція намагається його знайти. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. На даний час вживаються заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння злочину. Плюшкіни нашого часу, десятки домашніх улюбленців, кілограми сміття і все це у квартирі. Мешканці багатьох будинків в Україні потерпають від неадекватних сусідів. Чи є на них управа? Розбиралася Галина Якушко. Любите котів? А якщо їх така кількість і живуть вони з вами? Ну а як ви думаєте, 50 котів у тому хаті, чим воно пахне? Духами французькими? Або тонни сміття і ціла армія тарганів. І все це в однокімнатній квартирі. Хоч козу ведіть в барабан там бийте, аби це не написано, аби це не заважало іншим співвласникам. Нестерпні сусіди. Вони захламлюють свої помешкання, тримають тварин і псують життя усім у будинку. Чи є на них управа та як розмовляти з такими людьми? Собачка здохла. На цьому відео запорізькі рятувальники намагаються потрапити в квартиру літньої жінки. З її вікна з граями вилітають голуби. До себе пані не впускає нікого, навіть лікарів, тож заходити доводиться з вікна. Те, що відбувається всередині, шокує. У кімнатах сотні птахів. Підлогу вкриває кількасантиметровий послід. Внутрі квартири була повна антисанітарія, мусор, куча голубей, настояща голуб'ятня. І жінка лежала на кроваті. Сусіди зверталися в усі можливі інстанції, та управи на горе мешканку не знайшли. Тож роками терпіли сморід і бруд у під'їзді. Додому жінка впускала хіба поштарку, яка приносила пенсію. Я вже й говорила, що це голубі, розносчики інфекції. Можеш заболіти всім, чим хочеш.
А у нее, Света, осторожно, голубку-голубку не задави. Я, ой, боже, голубка съест яйцами прямо в коридоре. Голуби, коти, собаки або гори сміття – сусіди можуть перетворити життя багатоповерхівки на суцільний жах. І боротися з цим майже неможливо, бо квартири – це приватна власність навіть девакуватих сусідів. У своїй хаті своя правда. Проникнути до нього квартиру неможливо, ламати двері не можна. Він нікого не заливає, він не створює загрози життю та здоров'ю, так як це може, ми можемо розуміти з точки зору використання газового обладнання чи якогось іншого. І таким чином це дуже значний дискомфорт. Це біда. Місто Буча під Києвом. Скарги на недобросовісних сусідів до комунальниці Олени надходять щомісяця. Вона каже, прибрати в чужій квартирі примусово не можуть, лише за згодою власника. На це передбачені навіть кошти в бюджеті від 2 до 5 тисяч гривень на одне прибирання. Та й знайти охочих на таку роботу непросто, бо комунальники тільки як чують про прибирання в таких захаращених помешканнях, одразу беруть лікарняний. Такий труд, що потрібно знайти людей, тому що там же і тварини, які вже мертві, і потім ми витаскуємо там спластовану кішку чи собаку, яка там пролежала, да, там просто витягуєш її звідти, там і відходи життєдіяльності даної людини, бо немає каналізації, вона все не працює. Людей, які тягнуть додому непотріб, називають збирачами або плюшкіними. Усе, що несуть зі смітників, вони ревно оберігають. Так само ревно оберігають своїх тварин і сусіди із десятками чотирилапих. В одну з таких квартир ідемо разом з Оленою. Півсотні котів живуть ось тут, у квартирі Хрущівки. У під'їзді сморід нестерпний. Сусіди кажуть, коти всю оселю перетворили на туалет. Вішає одіяло, тряпки, він туди повикидає, посохи, дає п'ять поза на все. Оце туалет у вас. Як вдалося з'ясувати, у власниці котів є родичі в столиці. Та вони висели її за місто, саме через її надмірну любов до тварин. Тепер потерпають нові сусіди. Вони просили комунальників забрати тварин до притулку. Та забрати їх з квартири неможливо, бо до помешкання нікого не пускають. Коли ми вийшли на вулицю, ми побачили, на вікні сиділо десь біля 7 котів. Ми нарахували, що вони там були. То це дійсно вже є порушення, тому що дозволено за законом тримати не більше однієї тварини у квартирі. На 4-му поверсі з вікна він виглядає, так розумію, що він, ну, зараз буде можливість потрапити у помешкання. А в цьому будинку живуть плюшкіни. Мати з сином стягують сміття в свою квартиру. Тут прибирали півроку тому, за згодою власників, яких відправили в санаторій. Тоді з їхньої квартири вивезли цілу вантажівку непотребу. Сьогодні ситуація повторюється. Двері зачинені нещільно, на них крейдою малюнки. Чоловік говорить, незв'язно. Ми приїхали до президента, казав, що квартиру ніхто не трогав. Усередині суцільна антисанітарія, квартира до стелі завалена мішками зі сміттям. Навіть пройти складно. Та власника все влаштовує. Що ви хочете? А пам'ятаєш, ми у тебе сміття вивозили з квартири? А зараз потрібно ще таке зробити? Не потрібно. Вважаю. Він же раз в під'їзд взагалі зайти неможливо. Така вонь стоїть, що... Тут вивезли дві машини мусора з тої квартири. Через місяць опять те ж саме. Сміття можна вивезти примусово, якщо визнати людину недієздатною і отримати згоду на генеральне прибирання від опікуна. Та це доволі складна процедура. Вони звертаються до комунальних служб, ті створюють комісії, відповідно, вони також, ну, учасники цієї комісії залучаються. Якщо є підозра на те, що людина може бути хвора, вони залучають медичних працівників. Навіть якщо людину визнають недієздатною, це не означає, що її госпіталізують. Та й ці збирачі непотребу або любителі тварин не всі є психічно хворими. У них можуть бути прояви депресії. Тож найдієвіший спосіб співіснувати з плюшкіними – це спробувати з ними домовлятися. Привнести якийсь новий сенс. Наприклад, можна привнести такий сенс, що якісь коробочки приймають отам за якісь плюшки, які можна отримати. Можна навіть ініціювати допомогу, що я можу там взяти, а раніше за макулатуру давали книжки. За
кришечки від пляшечок зараз щось з них роблять. Тобто можна якось включитися, стати посередником. Експерти кажуть, доводити таким сусідам, що вони поводяться неадекватно, марно. Краще спробувати надати їхньому заняттю нового сенсу, адже боротися з ними юридично у судах – це програшна справа. Галина Якушко, Сергій Єрьоменко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер». На межі екологічної катастрофи опинилося озеро Світязь. Із нього швидкими темпами зникає вода. Чому та як рятують перлину Волині, дізнавалася Сніжана Сидорук. Тут вода раніше була. Це урочище Гряда на Світязі. Віднедавна пляж тут збільшився майже на 100 метрів. Там, де раніше купалися, тепер матусі прогулюються з візочками, а діти зводять замки. Ну от де ось чорненька полоса? Оце на зелені свята тут була вода. Це місяць часу назад. Ще на початку літа ось ці човни плавали на воді. Тепер стоять на суші, далеко від берега. Найглибше озеро України вкрилося піщаними косами. Берегові пірси, які раніше були запристані для суден, тепер годяться хіба що для засмаги. Ну, як мінімум, таке було. Було до лодок, доходила вода повністю, також не було піску, тут видно взагалі. Далеко до глибини, треба йти хвилин 10 оточено, щоб десь дійти до такого рівня. Рівень води впав на понад 20 сантиметрів. Таке катастрофічне обміління озера екологи пов'язують з відсутністю опадів. Водойма, немає приток. Бачимо коса на озері Світязь, і це пов'язуємо з підвищенням рівня температур і з низькою кількістю опадів. Лише у червні місяці середньодобова температура зросла на 6,6 градусів. Помітно втрачати воду озеро почало ще 4 роки тому. Та ніхто цим не переймався. Усі чекали опадів. Проте марно. Врятувати Світязь може шлюз. Старий уже відпрацював своє, заіржавів та не регулює рівень води. Гідроспоруді, який понад півстоліття, потрібен капітальний ремонт. Проте шлюз нічийний, тож і лагодити його нікому. Передали вже на баланс шлюз-регулятор. Будемо робити будівельні роботи, тільки надійдуть кошти з області, з екологічного фонду. Зразу почнемо роботу. На даний час ми не можемо сказати вартості робіт, тому що проект тільки розробляється. Орієнтовно, може 300, може 500 тисяч. Тепер, коли відпочивальники через обміління не впізнають перлину Волинського краю, місцеві екологи заходилися рятувати озеро. Мішками з піском загатили канал, який сполучає Світязь і озеро Луки-Перемут. Проміри ведуться і на метастанції Світязь, там беруться рівня води. На даний час можна сказати, що йде якась стабілізація. Хоча, як бачимо, опадів знову ж немає, і площа водного дзеркала дуже велика, йде інтенсивне випаровування. Але це також допомагає втримати воду. Воду цьогоріч втрачають ще майже 30 водойм. І це лише в Шацькому районі Волині. Місцеві чи не вперше за багато років мріють про дощі і просять чиновників не дати озерам зникнути. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Порятунку потребують і річки на Закарпатті. Сміття в них так багато, що із потоками води воно вже подорожує за кордон. Все бачила Мар'яна Мартин. Пляшки, тарілки, старий одяг і навіть настінний годинник – все це можна знайти у купах сміття на берегах закарпатських річок. І, очевидно, весь цей непотріб залишили тут невідпочивальники. Колишнє місце відпочинку берег річки Абранка перетворився на стихійне сміттєзвалище. Мотлох біля води, кущі вкриті поліетиленовими пакетами. Сміття звозять сюди місцеві. Частина селян його спалює. Ми спалюємо, зжигаємо. А що в нас? У нас великого господарства немає. Кожен по своїй думці, дівать де хоче. У нас є шпорт, кафельна, що спалюємо. А що утилізуємо? Сміття викидають біля річки, бо поблизу села Верхні Ворота немає комунального сміттєзвалища. Не працюють тут і компанії, які займаються вивозом відходів. Звідки буде риба і так далі? А вода? Та то колись ходили туди, то аж у Славки. Ну, та природа так організувала, що туди ходили купатися. І брали з собою покрівці такої. А я туди давно не ходжу, бо безполезний номер. В обласній адміністрації про проблему знають. Така ж ситуація майже у всіх районах області. До того ж, з потоками води сміття пливе за кордон. Тонни, багато сотні тонн сміття з кожним паводком води стічні зносять у наші річки. Воно йде на територію Угорщини і Словаччини.
Один раз було навіть, що от баржу мало не перекинуло. Вирішити проблему можна, тільки збудувавши в регіоні кілька сміттєпереробних заводів. І є кілька цікавих проєктів, однак як їх реалізувати, поки не знають. Інвестор не хоче заходити будувати ці сміттєпереробні заводи. Не хоче, тому що це невигідно. А чому невигідно? Тому що енергія від спалювання сміття не включена у так званий зелений тариф. Чиновники кажуть, просили надати сміттєспалювальним підприємствам зелений тариф, аби вони продавали енергоносії державі за завищеними розцінками, які надають вітряним та сонячним електростанціям. Поправку в законопроєкті вже навіть зареєстрували, однак нардепи не підтримали зміни. Тож поки місцеві взялися вирішувати проблему самотужки. Частина жителів почала сортувати відходи, контейнери встановили в селі Верхні Ворота. Пластмаса у бікбеги, а металічні відходи і стекло у мішки. Тут є ємкість, куди забивають пластмасу, і так само у кожний вид. Голова села каже, провели інформаційну кампанію з жителями, закупили спеціальний прес для пляшок. За останні роки тут назбирали понад 60 тонн пластику. Проте повною мірою це проблему засміченості річок не вирішує. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Посилити заходи безпеки на вокзалах планують німецькі силовики. Яка трагедія спонукала їх до такого рішення, розкаже Тетяна Логунова. Платформа номер 7 центрального вокзалу Франкфурта на Майні. Саме тут сталася трагедія, яка шокувала Німеччину. Чоловік навмисне штовхнув під швидкісний потяг, що якраз прибував на станцію, мати з дитиною. Спочатку він штовхнув жінку, а потім і її 8-річного сина. Мати встигла відкотитися в сторону і врятуватися. Хлопчик – ні, він загинув на місці. Потім зловмисник намагався штовхнути під потяг ще одну пасажирку, але йому це не вдалося. У літньої жінки травма плеча і сильний шок. Зловмисник спробував втекти, але його зупинили поліцейські і пасажири. Вже відомо, що затриманий громадянин Ерітреї постійно проживає у Швейцарії. До Німеччини приїхав кілька днів тому. Ймовірно, через те, що швейцарська влада видала ордер на його арешт. Він погрожував сусідці ножем. Затриманому 40 років. Він народився в Ерітреї, останні 13 років живе в Швейцарії. Він одружений і має 3 дітей. Через трагедію у Франкфурті перервав відпустку і терміново повернувся в Берлін німецький міністр внутрішніх справ. Горст Зеєхофер зібрав силовиків, щоб обговорити посилення заходів безпеки на вокзалах країни. Серед пропозицій – збільшення присутності поліцейських і система контролю при виході на платформи. Пропонується, наприклад, пускати туди тільки тих пасажирів, які мають квитки. Це вже другий подібний інцидент в Німеччині за останні дні. У суботу у місті Вьорде німець сербського походження штовхнув під потяг молоду жінку. Вона загинула на місці. Затриманий знаходиться у слідчому ізоляторі, але відмовляється від спілкування з слідчими. Відомо тільки, що в його крові знайшли сліди сильних наркотичних речовин. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Скотланд-Ярд під шквалом критики. Поліцейських звинувачують у перевищенні повноважень та обдуренні суддів. Йдеться про справу щодо ВІП-педофілів. Із подробицями Світлана Чернецька. Його забирали з дому в будь-який час дня чи ночі, деколи просто зі школи. Це відбувалося у різних місцях, зокрема в будинках та готелях. Там його та інших хлопчиків розбещував один, а часто кілька чоловіків. Ця історія вжахнула моторошними деталями. Ім'я жертви журналісти одразу не розкривали. Коли чоловік врешті звернувся до поліції 5 років тому, йому дали псевдонім Нік. Детективам він розповідав про ВІП-педофілів, які розбещували, знущалися та жорстоко вбивали малолітніх хлопців. На допитах Нік не стримував сліз. Я намагався розбудити його, та він не прокидався. Багато крові було навколо, на моїх руках. Мене відтягнули від нього і вкинули в машину. Усі ці події, за словами Ніка, відбувалися у 70-80-х роках. А злочинці – ніхто інший, аніж тодішній прем'єр-міністр Едвард Гіт, міністр внутрішніх справ Леон Брітан, голови спецслужб та депутати. 2,5 мільйона фунтів та 2 роки слідства. Втім, жодних інших жертв педофілів не знайшли. Так само не змогли підтвердити жодну історію Ніка.
Розслідування під кодовою назвою «Операція Мідланд» швидко зайшло в глухий кут. В 2015-му поліція провела обшуки у будинках високопоставлених підозрюваних. Їхні імена одразу ж просочилися в пресу. Втім, в оселях нічого не знайшли. Далі справу відкрили вже проти самого Ніка. Ніком виявився 51-річний житель Англії Карл Біч. Згодом його звинуватили в шахрайстві та перешкоджанні здійсненню правосуддя. А після обшуку в його домі ще й у зберіганні дитячої порнографії. Біча засудили до 18 років за ґратами. Оскільки більшість фігурантів справи не дожили до реабілітації їхніх імен. Я спостерігав за Бічем у суді. Він виглядав дуже дивно, не показував жодних емоцій, жодного натяку на каяття за усі ті побрехеньки, які розповідав. Тим часом для нас це були дуже тяжкі роки, адже нашу близьку людину звинувачували в таких серйозних речах. Тим часом Скотланд-Ярд продовжують критикувати за те, що повірили на слово у даваній жертві. Ми погоджуємося, не все вдалося зробити правильно у цій справі. Втім, незалежна перевірка не знайшла жодних доказів, що поліцейські діяли зі злими намірами чи нечесно під час розслідування звинувачень Карла Біча. Втім, стало відомо, що детективи значно перебільшили свідчення Карла Біча, коли звернулися до судді за ордерами на обшук. А це вже перевищення службових повноважень і може загрожувати поліцейським кримінальним переслідуванням. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Хто зі знаменитих футболістів уникнув суду за зґвалтування? Яка пісня побила рекорд популярності? Та навіщо в Австралії вигадали чай зі смаком пива? Про це та інше в нашому огляді. Із бразильського футболіста французького ПСЖ Неймара зняли звинувачення у справі про зґвалтування через брак доказів. Натомість поліція виявила безліч протиріч у свідченнях дівчини, яка звинуватила його у зґвалтуванні. Відтак, з 27-річного гравця знято всі підозри, і він не постане перед судом. Неймара звинуватила бразильська модель Нажіла Тріндаді. Той усе заперечував, наполягав, що це шантаж із метою вимагання грошей. Футбольна англійська асоціація вирішила запровадити тимчасові вилучення в чемпіонаті Англії за неповагу до суддів. Відтепер рефері матиме змогу вилучити на 10 хвилин футболіста, якщо той сперечатиметься з арбітром. Офіційно такі нововведення стануть чинними з нового сезону та діятимуть у 5-му дивізіоні чемпіонату Англії та нижчих лігах. Неофіційно правила вже використовували минулого сезону. Як наслідок, кількість суперечок гравців з арбітрами скоротилася більш ніж на третину. Новий рекорд у музичному світі. Композиція «Old Town Road» американського репера Ліла Наса побила всі рекорди видання «Білборд», протримавшись у топі 17 тижнів. Попередній рекорд – 16 тижнів – належить пісні «One Sweet Day» 95-го року у виконанні Мераї Керрі та «Boys to Men», а також хіту «Деспасіто» Луїзи Фонсі і «Деді Янки» 2017 року. У записі нової пісні рекордсменки, окрім Ліла Наса, також взяв участь батько Майлі Сайрус Білі Рей, розбавивши реп-композицію мотивами кантрі. П'ятихвилинний відеокліп набрав понад 240 мільйонів переглядів. Утім, до відео «Деспасіто» ще далеко. У нього понад 6 мільярдів 300 мільйонів. Не дотягли до світового рекорду у Франції. Там під час повітряного фестивалю в небо поблизу ожерілля запустили одразу 456 повітряних куль. Якби їх залетіло на одну більше, було б побито рекорд дворічної давнини. Чому це не вдалося, не повідомляють. Організатори кажуть, спробують стати рекордсменами наступного разу. Попри невдалу спробу, чимало глядачів та жителів навколишніх районів були в захваті від яскравого повітряного шоу. В Австралії створили чай, який на смак та запах нагадує пиво. Він повністю безалкогольний, попри те, що в кожному пакетику міститься хміль. Новинку випустила місцева пивна компанія спеціально до світового турніру з крикету, де в серпні зіграють команди Великої Британії та Австралії. У такий спосіб у компанії закликали австралійських фанатів бойкотувати традиційний британський чай на сніданок. Більшу частину незвичного напою розкупили у перший же ранок. Одна упаковка такого чаю коштує 10 доларів.
У Південній Кореї 6-річна дівчинка заробила 8 мільйонів доларів на купівлю будинку для своєї родини. У дошколярки 2 канали на Ютубі і загальну аудиторію понад 30 мільйонів підписників. Це більше, ніж населення сусідньої Північної Кореї. На своїх каналах дівча показує різні кумедні відео, серед іншого і розпаковує іграшки, отримані в подарунок від батьків. Один із роликів, на якому дівчинка готує локшину, використовуючи іграшкову кухню, переглянули понад 320 мільйонів разів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.